І на турецькому напрямку окупанти, ймовірно, просунулися в 3 населених пунктах протягом минулої доби. Аналітики Deep State повідомляють, що росіяни просунулися біля Нью-Йорка в Залізному та Північному, а також на Покровському напрямку, саме на північному фланзі в районі Желаного. Але я уточню, це інформація від аналітиків, Генеральний штаб ці деталі не підтверджував.